Олександр Захарків служив у Збройних силах України від початку російсько-української війни, каже речник 105-ї бригади територіальної оборони Юрій Кульпа. Після повномасштабного вторгнення був командиром роти, брав участь у боях на Харківщині, Донеччині та Луганщині. Олександр Захарків завжди був відданим своїй батьківщині і не лише на посаді, але він справжній патріот України, яким можна пишатися і з якого брати приклад. Сашко ще з 2014 року на передових позиціях в батальйоні охорони в 44-й бригаді, в 105-й бригаді, також виконував завдання на командних посадах. Остання його посада – це командир роти. Юрій Кульпа розповів, Олександр захоплювався творчістю Тараса Шевченка і читав побратимам його вірші. Чигирини, чигирини, все на світі гине, і святая твоя слава, як пелена лини, за вітрами холодними в хмарі пропадає. Олександр загинув поблизу Куп'янська на Харківщині від мінометного обстрілу. Рідним загиблого бійця вручили грамоту пошани та скорботи. Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах Збройних сил України. Командира 2-ї стрілецької роти військової частини А-71-69, капітана Олександра Захарківа. Як головнокомандувач Збройних сил України, схиляюся перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Сестра Олександра Захарківа Лілія розповіла, що він насамперед турбувався про своїх побратимів. Мій брат був дуже добрим, щирим. Він є атовець, він пройшов гарячі точки, він любив дуже своїх хлопців, він завжди був за ними, стояв як горою, завжди казав, я йду першим, хлопці, тому що я не маю сім'ї, я йду першим, а ви маєте дітей, вам потрібно повертатися до дому. Поховали Олександра Захарківа на Миколинецькому кладовищі. У нього залишилися батьки та сестра. Людмила Путькалець, Андрій Бодак, Суспільне, новини, Тернопіль.